12-річні сестри-близнята Наталка та Тетяна виховуються у Олександрійській школі-інтернаті вже більше року. Вони полюбляють майструвати різноманітні вироби з природних матеріалів. Так сьогодні охоче розповідають, як зробили хату-мазанку. Вирізаємо бутилку, як ви бачите, вершечок. Потім ми наклейки оці різні здираємо, змиваємо. Красим, наліплюємо ось такі шишок різних, робимо віконця і очерет, звісно, робимо кришу, а потім будемо димар і обсипати гірляндами. Напередодні новорічно-різдвяних свят ці дівчата мріють не про розкішні подарунки та солодощі. Найбільше вони прагнуть повернутися у родину. Поїхати додому назавжди, і вона скоро здійсниться, бо наш тато готує документи, щоб забрати нас додому. У цій школі-інтернаті наразі виховується 58 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування віком від 6 до 18 років. Більшість із них ніколи не мали змоги самостійно обрати собі одяг чи взуття. Благодійна акція «Моя іграшка на ялинку» полягає у тому, що змайстровані дітьми ялинкові прикраси придбали керманичі області та інші посадовці Рівненщини. Вони за ці зароблені кошти матимуть можливість вибрати собі, що їм подобається в магазині. І одяг, і там, туфлі, що ще. Ну, те, що їм подобається, те вони зможуть собі купити. Щоб забезпечити одну дитину зимовим взуттям та верхнім одягом, необхідно близько 1000 гривень. Відтак, вартість усіх ялинкових прикрас становила 58 тисяч гривень. Три магазини дитячого одягу зголосили зробити свято для малечі. Вони запропонували їм ті речі, які діти найбільше потребують. Директор Олександрійської школи-інтернату Наталія Тарасевич говорить, подібна допомога є дуже актуальною. Прописані у законі норми взуття та одягу для дітей, що виховуються у закладах інтернатного типу, просто смішні. Одна куртка на 2 роки, на 3 роки, одна пара взуття на 2 роки. Діти мають здатність рости, виростати. Крім того, що вони є діти, вони бігають, стрибають, падають і так далі, і так далі. Ну і, звичайно, також великі проблеми в нас є і з іншим одягом. 6 пар носків на рік. Ну, ви самі розумієте, за нормою це ненормально. Обласні чиновники направили листа до уповноваженого президента України з прав дитини Юрія Павленка з проханням переглянути ці норми. Вихід бачать або у збільшенні фінансування інтернатних закладів, або ж пропонують зменшити термін, який має служити одяг та взуття цим діткам. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.